Брати Капранове, дякую, що прийшли. Ви знаєте, я прочитав сьогодні в Фейсбуці, я не знаю, коли ви це надрукували, але мене він просто щиро вразив ваш пост. Ваш пост – це відкритий лист до прем'єра, до міністрів, там, нового міністра фінансів. Яким ваш головний меседж? Що ви хотіли їм сказати? Ви знаєте, нас дивує така річ, що українці не люблять платити податки, і це зрозуміло, але вони охоче дають гроші на армію. Українці ненавидять податківців і всіх державних чиновників, але вони обожествляють волонтерів і готові їм допомагати всім. Така суперечність. З одного боку, начебто українці люблять собі гроші, а з іншого боку, вони щедрі люди і вони діляться цими грошами. І ми подумали, а чому українці не платять податків? І зрозуміло, що держава просто не уявляє, як вона виглядає в очах українців. От, власне, людина, яка хоче платити податки. Тому що, перше, держава виглядає рекетиром, тому що чиновники всі, більшість чиновників рекетири, абсолютно безпредельні, які з тобою можуть зробити все, ти з ними нічого. І ще держава їх покриває і надає тобі з ними, звести рахунки. Новий бюджет, бюджет реформ. Бюджет реформ, але дивіться, держава поводиться як шахрай. Є податки, і держава тут же порушує всі правила їх стягування. Починаємо з авансів по податку на прибуток, по ПДВ там повний безпреділ. Перша подія, бухгалтери зрозуміють, про що я. І головне, з січня місяця готуються спецрахунки по ПДВ, коли у нас у всіх, у наших всіх підприємств заберуть гроші в розмірі 16% від обороту зразу, на початку місяця. І якщо ти ці гроші... Тобто державі... податки вперед, а заробив, не заробив, це вже така справа. Це взагалі навіть відвантажив, не відвантажив. Для того, щоб щось відвантажити, спочатку заплати державі. Це призведе до колапсу всієї економіки і до невиплати зарплатні в січні і лютому місяці. Крім того, причому по всій країні. Крім того, ми пробували бути помітними платниками своєї районній державній податкової інспекції. Мінімум один раз на рік перевірка з планом стягнення. 10% від уже сплачено, ти повинен сплатити додатково, тому що тебе знає податкове в обличчя, тому що ти платник. А якщо ти не платиш, у тебе нема всіх цих проблем, розумієте? Тому українцеві значно простіше, не тільки дешевше, а й морально легше працювати в тіні. Розраховуватися готівкою, нікому нічого не платить, і ти будеш все ще кладати. А якщо на армію, то будь ласка. Ну, скажіть мені, ваш пост багато людей перепостили, тобто такий суспільний резонанс є. Але чи ви сподіваєтеся, що уряд почує, що будуть зміни, що ці зміни і той бюджет, який зараз пропонується, що його не голосуватиме, чи змінять? Ми сподіваємося, що знайдуться люди, які донесуть у вуха урядовцям, і причому чим більше урядовці противитимуться, тому і не хочуть, щоб почути, тим більше... Безпосереднім буде ця дія. Справа в тому, що опосередковано ми вже діяли. Янукович, як ти почув кожного, так? Так, ми вже намагалися, щоб наш Янукович почув, довелося б пояснити йому, грубо кажучи, жестами. Наша задача попередити всіх нас, що це буде. У нас робота така, ми письменники, ми дивимося трошки вперед. І ми говоримо, шановні друзі, в січні, в лютому, якщо уряд сьогодні не змінить от те, що ми сказали, і рекет державний, і шахрайство державне, щодо нас, підприємців, а ми видавці, то ми підприємці, то в січні, в лютому, на превеликий жаль, це дуже прикро, але на нас чекає велетенський вибух. Дай Бог, щоб цього не було. Дякую, що були в студії. Ми маємо завершуватись.